хочеться, щоб в цьому фестивалі конкурсі ви відкрилися ще більше як професіонали, як майстри свого діла, показали нам свою душу, своє прекрасне серце. Нехай ваша енергетика летить до небес і знає вся Сергіївка і весь світ, що тут сьогодні найкращі діти сонця, діти щастя. І хай вам завжди іде разом з вами по життю удача, успіх, щастя та здоров'я. Ура! Розправляла доля крила, хай казала мені, треба жити, як співати, а співати, наче жить, людям душу віддавати.